Людмила Єрпулова, голова ОСББ у будинку 64Б на проспекті Ушакова. Тут 108 квартир і рівно 45 років тому, каже жінка, сюди почали в'їжджати перші мешканці. Наразі цей будинок став першим у Херсоні, кому вдалося реалізувати один з трьох етапів державної програми енергоефективності. Великі ціни за опалення. Навіть при наявності у нас лічильника, ми в тому році платили 52 гривні за один квадратний метр. Система опалення була стара, труби всі металеві, забиті. Ну, і так як зараз все модернізується, рішились на такий шаг. Загальна вартість проєкту – близько 8 мільйонів гривень, каже Людмила Єрпулова. Наразі у будинку завершили перший його етап, встановили індивідуальний тепловий пункт та замінили вікна і двері. Усі ці роботи обійшлись у 2,5 мільйони гривень. 70% має компенсувати держава, ще 10% – міський бюджет. Ми замінили 78 вікон, взагалі робота триває вже другий місяць, тому що є певні вимоги до нормативів цих встановлень. То всі роботи, що ми виконуємо, ми підтверджуємо сертифікатами, всі вироби також підтверджені сертифікатами, санітарними нормами, витровипробування, дождєвими випробуваннями. Ми підтверджуємо опір, коефіцієнт опору та передачі. Керівник підприємства, яке встановлювало ІТП, Іван Шаманський, говорить, наразі споживання теплоносія зменшилось приблизно на 30%. За що? Чого? На сьогоднішній день? За рахунок чого? На сьогодні ТЕС подає нам 65 градусів тепла, а температура на вулиці плюс 4. Це занадто, тому тут в нас є змішувальний вузол, завдяки чому ми можемо подавати до квартир 50 градусів. Також тут встановлений датчик, який залежить від погоди. Чим холодніше буде на вулиці, тим вища температура подаватиметься до квартир і навпаки. У березні, каже голова ОСББ, планують приступити до другого етапу утеплення фасаду будинку. Третій етап програми передбачає капітальний ремонт покрівлі та утеплення горища. Наразі готують документи, щоб отримати компенсацію за виконані роботи від держави та з міського бюджету. Інна Трібух говорить, міська влада за програмою «Енергодім» відшкодовує 10% загальної вартості робіт. Наразі подали свої проєкти 6 ОСББ у Херсоні. 3 об'єднання почали виконувати роботи і одне – Ушакова 64Б завершили перший етап. Ми плануємо відшкодувати ці кошти. Це сума 288 444 гривні. Ми будемо відшкодовувати їм як це 10% від суми їхніх виконаних робіт. Фінансування буде після сесії міської ради, яка буде 17-го. Тобто до кінця року ми плануємо відшкодувати їм ці кошти. Наступного року, каже Інна Трібух, програма продовжиться. У проєкті міського бюджету на це передбачено 3 мільйони гривень на відшкодування 10% вартості виконаних робіт. Самі мешканці будинку поки не готові говорити про плюси чи мінуси проєкту і скільки заощаджуватимуть на опаленні, бо тепло подали 6 грудня. Суспільне повернеться до цієї теми, як тільки люди отримають першу платіжку. Аліна Олефір, Григорій Шматко, новини на Суспільному, Херсон.